Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні ми будемо прибирати. Починаю з прибирання кухні, а саме розкладання чистого посуду. Перебирання сухоцвітів, залишаю тільки лаванду та лисячі хвостики, перебираю дитяче харчування, одразу перевіряю терміни придатності та все розкладую по місцям. Перехожу до підвіконня, спочатку просто протираю від пилу вологою ганчіркою, а далі буду займатися склом. Використовую самий простий засіб для дзеркал та скла і спеціальну ганчірку, яка добре все витирає. Ще раз прибираю залишки засобу з підвіконня і ось такий результат ми отримуємо – чисте віконце. Далі перехожу до раковини і буду використовувати максимально безпечний засіб для миття посуду і звичайну харчову соду. У нас маленька дитина, тому зайва хімія нам не потрібна. Беру губку і все вичищаю. У нас доволі руда вода, тому сантехніка жовтіє вже на третій день, але такий засіб з содою для мене найкраще працює і головне він безпечний. Далі перехожу на другу сторону кухні і тут вже займаюся кавомашиною. І протираю всі поверхні просто звичайною водою, вологою ганчіркою. Протираю всі шафи, шухлядки, ручки, за які тримаємося. І обов'язково перехожу до витяжки. А також не забуваю про стінку, яка знаходиться біля плити. На ній накоплюється жиру найбільше. Плиту зараз я чіпати не буду, тому що саме зараз там вариться суп. Паралельно моєму прибиранню, ось так от він виглядає. Залишається додати трошки макаронів і все готово. Майже забула про нижню частину кухні, протираю її і ось такий от порядок в мене виходить. Залишилось тільки дочекатися супу і зайнятися плитою. Далі перехожу до зали і тут потрібно першочергово прибрати всі іграшки. Звичайно, коли маленька дитина в домі, це ненадовго, але порядок підтримувати хочеться. Зараз прибираю на його столику, розкладаю всі іграшки і, звісно, витираю пилюку. Ось так все виглядає після. Нарешті все на своїх місцях. Далі перехожу до столу і тут потрібно мені прибрати зайвий одяг. Ось так от виглядає набагато краще. Далі протираю стіл вологою ганчіркою і потім вже витру насухо рушником. І ось таким от блискучим він вийшов. Далі буду займатися підлогою і використовую для цього пилосос. Буду намагатися це робити максимально ретельно, адже потім це все вплине на якість вологого прибирання вже зі шваброю. Тому прохожусь по декілька разів на одній ділянці. Далі займаюся дитячим ковриком і протираю його вологою ганчіркою, яка добре збирає пил. І займаюся вже сухою чистою білизною. Пора її вже давно зібрати і розкласти по місцям. По дорозі помічаю незастелений диван і це все виправляю. Продовжую займатися підлогою і вже перехожу до вологого прибирання. У мене сама звичайна швабра з епіцентру і просто прохожуся вологою ганчіркою по підлозі і збираю все, що залишив пилосос. Зазвичай там нічого немає, але п'ятна можуть бути і просто хочеться освіжити трошки підлогу і оселю взагалі. І от результат до та після. Ви бачите, наскільки впливає на порядок чистота підлоги. Далі перехожу до ванної кімнати, і роботи тут буде багато. Починаю я з душової кабіни, а саме з піддону, і очищати його буду з допомогою ось такої туалетної качечки. Але це більш така концентрована версія, яка мені допомагає позбавлятися ось цього от рудого нальоту і, звісно, дезінфікувати всі поверхні. Засіб розподіляю рівномірно і вже змиваю через хвилин так 5-7. І тут ви можете побачити різницю. Ось така жовта ванна і вже біленька через 5 хвилинок. Для туалету я буду використовувати ту саму качечку. Для мене вона працює найкраще. Наношу просто на поверхні, витираю спочатку ганчіркою все, стульчики, кришку унітазу, все добре обробляю і вже йоршиком там дочищаю всередині.
Обов'язково дезінфікую кнопку, і якщо у вас в домі є чоловіки, я вам дуже рекомендую старанно промивати всі поверхні, які знаходяться поблизу туалету, для максимальної чистоти. Туалет чистий і свіженький, ставлю нові блоки і переходжу до прання. Я вже звикла використовувати тільки дитячі засоби, ті, які гіпоалергенні, з легкою віддушкою. Далі переходжу до умивальника, і за тиждень тут накопичиться дуже багато лишньої косметики, яку я стараюсь прибирати у шухляди, аби вона не заважала і не накопичувала пилюку. Повертаюся до своєї качечки і буду використовувати її вже в умивальнику. Вона добре справляється з вапняним нальотом і видаляє ось цей жовтий відтінок на сантехніці. Все змиваю, розставляю потрібну косметику і зразу протираю її просто водичкою від пилу. Ось так виглядає мій умивальник після. І тут я згадала про дзеркало, беру спеціальну ганчірку для скляних поверхонь і все той же спрей. Проходжусь також і по вікнам, чому б і ні. Протираю підвіконня вологою ганчіркою і знайомтесь, це наш кіт Локі. Він завжди всюди. Далі наводжу порядок на пральній машині. Все розклала і витерла від пилюки. Буду займатися підлогою, протираю водичкою. Я вже прибрала у кота його лоточок і бачите, він трошки не в гуморі. Тут йому заважають сидіти в коробці. Тепер ванна кімната чиста і красива, і навіть в повітрі є запах дезінфекції. Я це обожнюю. Ну що, перший поверх прибрано, час перебиратися на другий, але для цього відео вже досить. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Пишіть в коментарях, чи було б вам цікаво побачити прибирання другого поверху. Вам велике дякую за увагу і до зустрічі!